661 мільйон гривень на порятунок Хаджибейської греблі. В облдержадміністрації затвердили два проекти, за якими буде проведено реконструкцію стічних каналів. Найголовніше – зменшити навантаження на дамбу, адже у разі її прориву під водою опиняться пересип, залізничні колії та понад 50 підприємств міського та державного рівня. Проблеми руйнування греблі не вперше порушуються міською та обласною владою. Так, 5 років тому управління капітального будівництва Одеської міськради витратило 1,5 мільйона гривень на проєктні роботи з реконструкції аварійного скидання від каналізаційної насосної станції до Чорного моря. І ще близько 1 мільйона гривень на такі ж проєктні роботи щодо реконструкції скидного каналу від Хаджибейського лиману до каналізаційної насосної станції. До того ж, кожен рік систематично виділяються сотні мільйонів гривень на ремонт дамби.